Огірок. Класифікація. Різноманітність. Огірок – рослина сімейства гарбузових, кукурбітасія, роду огірок звичайних, кукуміс сатівус. Він поділяється на 5 видів. Польові огірки, шкірка яких покрита дрібними шипами. Тепличні огірки з дуже гладкою шкіркою. Огірки типу сиким з червоно-помаранчевою шкіркою. Огірки з дуже маленькими плодами для консервації, як корнішони. І круглі огірки. Запилення. Огірок – однодомна рослина. Тобто на одній і тій же рослині є чоловічі і жіночі квітки. Жіночі квітки мають зав'язь, яка знаходиться під квіткою. Йдеться про міні-огірок, який виросте після запилення. Чоловічі квітки з'являються першими і розташовані в кінці довгих стебел. Квітки відкриваються лише один день. Огірки можуть самозапилюватися. Це означає, що жіноча квітка може запліднитися пилком з чоловічої квітки тієї ж рослини. Але перехресне запилення зустрічається частіше. Комахи та переважно бджоли запилюють квіти огірків. Всі сорти виду кукуміс сатівус схрещуються один з одним. Однак вони не схрещуються з динею, кавуном або гарбузом. Щоб уникнути небажаного схрещування, два сорти огірків мають бути розділені дистанцією в 1 кілометр. Ця відстань може бути зменшена до 500 метрів за наявності між двома сортами такого натурального бар'єру, як живоплід. Існує кілька способів отримання насіння огірків різних сортів, вирощених поруч в саду. Перший метод полягає в тому, щоб повністю укрити сорт під москітною сіткою і встановити там вулик з бджолами. Другий метод – це накриття двох сортів під двома різними протимоскітними сітками і перемінно закриття-відкриття сіток через день, дозволяючи диким комахам виконувати свою роботу. Врожайність буде меншою, тому що деякі квітки не будуть запилені. Ви також можете запилювати квітки огірка вручну. Це більш делікатна робота з огірками, ніж для гарбуза і кабачків, тому що квіти огірка набагато менші. До цих трьох методів ми посилатимемося в блоці про технічну ізоляцію в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку огірка. Вирощування насінневої рослини огірка таке ж, як і для огірка, призначеного для вжитку. Для кращої генетичної різноманітності
рекомендується вирощувати не менше 6 насіннєвих рослин. Ідеальним було б виростити хоча б дюжину рослин. Дуже ретельно потрібно добирати насіннєві рослини залежно від характеристик сорту. Зберігають найсильніші рослини, на яких добре розвивалися огірки. Хворі рослини видаляють. Ступінь дозрівання насіннєвої рослини огірка не така сама, як і для огірка, призначеного для вжитку. Насправді, ми зазвичай їмо недозрілі огірки. Для отримання насіння важливо дати огіркові розвинутися до повного дозрівання. Він повинен дорости до свого максимального розміру, і його колір повинен змінитися. Ви також можете зібрати плоди незадовго до повного дозрівання. У цьому випадку помістіть його в тепле місце і дайте дозріти. Цей метод підвищує родючість насіння. Видалення, сортування і зберігання насіння. Щоб видалити насіння, огірок розрізають, видаляють м'якоть з насінням і залишають все ферментуватися декілька днів. Ферментація видалить слизувату масу довкола насіння. Для отримання додаткової інформації дивіться блог про методи очищення водою в розділі «Основи насінництва». Потім вам необхідно очистити насіння під струменем води, використовуючи решето. Щоб видалити незапліднене порожнє насіння, його поміщають в місткість з водою. Повне важке насіння опуститься на дно місткості. Порожнє спливе на поверхню. Заберіть порожні насінини, промийте якісні екземпляри, просушіть їх в добре провітрюваному місці. Потім розітріть їх, щоб вони роз'єдналися. Щоб бути впевнений, що насіння повністю висохло, воно повинно зламатися, якщо спробувати його зігнути. Напишіть етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва насіння та покладіть її всередину торбинки, тому що інколи напис на зовнішній стороні торбинки може стертися. Залиште насіння в морозильній камері на декілька днів, щоб знищити паразитів. Насіння огірка має схожість в середньому 6 років. Іноді може зберігати схожість довше. Цю здатність можна продовжити шляхом зберігання в морозильній камері. 1 грам містить від 30 до 40 насінин.